закупили все, що необхідно для перших випадків, які будуть у нас тут з'являтися. Організація роботи проводиться і контролюється як місцевою владою, так і владою обласною. Створений штаб, який контролює роботу нашого закладу і контролює, відсліжує захворюваність. Куди гуляв, дивився на Дніпро, так? Дніпро. Ну, це довго. Нечуючі люди удосконалювали свою мову кожного разу. І є загально прийнятий жест річки Дніпро. Це Дніпро. І це набагато простіше. У цей день світу подаровано Богом великого сина Тараса Григоровича Шевченка. Вперше він заявив на весь світ щиро, відкрито, що є така держава Україна, що в ній є українська мова, що в нас є своя багата історія. Однією з базових лікарень на випадок коронавірусу в Чернігові є міська лікарня номер 2. В інфекційному відділенні є все необхідне для проведення протиепідемічних заходів, каже заступник головного лікаря з хірургічної роботи другої лікарні Едуард Рибачук. Для цього з міського бюджету виділено 400 тисяч гривень. Базове госпітальне відділення забезпечене засобами захисту та антибіотиками. Ми закупили все, що необхідно для перших випадків, які будуть у нас тут з'являтися. Організація роботи проводиться і контролюється як місцевою владою, так і владою обласною. Створений штаб, який контролює роботу нашого закладу і контролює, відсліжує захворюваність. Вже надійшли перші 100 костюмів біозахисту для лікарів. Планують отримати ще 400. Вони зроблені із спеціальної водовідштовхуючої тканини, розповідає завідуюча інфекційним відділенням Чернігівської міської лікарні номер 2 Світлана Ворона. Таких костюмів тут два варіанти. І той, і другий костюм, вони захистять от воздушно-капельної інфекції, зв'язаної з коронавірусом. Костюми одноразові, потім вони будуть утилізуватися в туб-диспансері, їх будуть зжигати. Крім біокостюмів, закупили й необхідне обладнання. Тут є і апарати штучної вентиляції легень. Таких дихальних машин у лікарні 20. Спасибо адміністрації і меру міста за те, що виділили нам 400 тисяч на покупку необхідного обладнання. За ці гроші ми закупили одноразові костюми, респіратори, перчатки, медикаменти необхідні. Прежде це солевої раствори, жаропонижаючі, препарати антибіотики, закупили средства обеззараживання, дезасоби. В інфекційному відділенні 17 боксованих палат, які виділені для лікування інфекції. В разі того, якщо буде необхідність розгорнути більше ліжка, ми можемо на базі нашого відділення інфекційно розгорнути до 80 ліжок для хворих з коронавірусом на першому поверсі, в тому числі для призорних хворих на другому поверсі. 4 березня на базі лікарні відбулося навчання для медиків з локалізації вогнища коронавірусної інфекції. Участь у навчанні також взяли і рятувальники, представники влади та Національної поліції. У Дніпрі подбають про здоров'я всіх мешканців регіону. У мегаполісі створять госпітальну раду, яка об'єднає в собі всі 5 нині непідпорядкованих керівництв. Створення установи є вагомим кроком на шляху до реформування стаціонарної медичної допомоги. Ми проводимо уніфікацію, інтеграцію госпітальних рад. Це буде єдина госпітальна рада на всю область. Навіщо вона створюється? Створюється вона для координації роботи медичної галузі нашої області, для координації роботи всіх головних лікарів і всіх медичних закладів Дніпропетровщини. Щоб ми знали, яка у нас політика в галузі медичних сервісів, щоб ми знали, яка є зворотній зв'язок від головних лікарів, яка ситуація з тарифами, яка ситуація з забезпеченістю медикаментами. Все це буде координуватися через госпітальну раду. Головним завданням новоствореної установи є залучення фінансування для розвитку стаціонарів з місцевих бюджетів та донорських джерел, а також впроваджувати зміни в медичних закладах в інтересах громади. Наразі в області працює 240 державних медичних закладів, 67 первинної ланки, 132 заклади вторинного та 14 закладів третинного рівня. Всі ці заклади якось мають бути організовані їх роботи згідно з якоюсь політикою, да, і управління. Власне, сьогодні ми створюємо цю госпітальну раду єдиного округу і будемо домовлятися, як ми далі будемо працювати, обмінюватися інформацією і хто кому доповідає, яку
звітності, з якою регулярністю буде координуватися, щоб ця робота в медичній галузі була планомірна, системна, забезпечена всіми людськими інформаційними ресурсами. Серед перших завдань госпітальної ради є підготовка пропозицій щодо розвитку медицини Дніпропетровщини на наступні 5 років. Зокрема, медустанов Дніпра, Новомосковська, Синельникового, а також Дніпровського, Магдалинівського, Солонянського районів та інших куточків регіону. Крім того, новостворена організація контролюватиме всі фінансові надходження від НСЗУ, які спрямують на розвиток місцевих медичних закладів. Перед нами Національна служба здоров'я ставить основною задачу – створити ефективну сеть. Перед нами Національна служба здоров'я ставить головне завдання створити ефективну мережу медичних закладів. Адже наразі всі ми розуміємо, що медична галузь в Україні є досить великою та неефективною. Не потрібно створювати у кожному селищі супервеликі лікарні. Навпаки, медзаклади повинні бути адекватними та доречними. Вони мають працювати на підтримання головних функцій медицини. Будь-яка медицина – це дуже дорога річ, тому складне має бути централізованим, куди вкладатимуться основні кошти. Натомість просте має бути децентралізованим і наявним у кожному місті, районі та селищі. На кожному із цих рівнів має бути ефективна медична допомога. Саме цим ми займатимемось. Об'єктив, 27 канал. У Тернополі стартували курси з вивчення української мови жестів. Ті, хто попередньо зареєструвались, мають змогу пройти двомісячне навчання, впродовж якого освоюють ази жестової мови. В цьому допоможуть вчителі зі стажем. Надія Коцовська почала вчити мову жестів майже 20 років тому. Переконана, для того, щоб її опанувати, потрібне тільки бажання. Українська жестова мова, як і будь-яка інша, розвивається. Тому тут використовують жести, якими позначають як окремі літери, так і цілі слова. Дніпро – це, власне, назва річки. І буде дуже довго, якщо, наприклад, ти з кимось спілкуєшся і будеш говорити, що там я ходив, гуляв, дивився на Дніпро. Так? Дніпро. Ну, це довго. А не чуючи, люди удосконалювали свою мову кожного разу. І є загально прийнятий жест річки Дніпро. Це Дніпро. І це набагато простіше. У світі є універсальна жестова мова, яка називається жестуно. Тут же навчають тільки української жестової мови, тобто тієї, що побудована на базі української словесної або вербальної мови. Організатори курсу розповідають, не очікували на таку кількість учнів, адже анкету на участь в проєкті заповнили 36 людей. Ми вирішили не поширювати сильну інформацію, щоб нам потім не було складно вибирати, бо в них всіх була супер крута мотивація. Не всі писали, що вони хочуть для саморозвитку, для того, щоб спілкуватися через то, або, можливо, в них є знайомі, які спілкуються жестовою мовою, і вони хочуть з ними спілкуватися. І через це ми вирішили не вибирати, і ми дали можливість всім, хто зареєструвався. Є дуже багато таких людей, які мають певні порушення зі слухом, і спілкування з ними, я не хочу, щоб вони відчували себе якимось типу пригнічено, постійно писати щось на листочку, щоб вони зрозуміли. Це тупо і краще, коли ти з ними спілкуєшся так, як зі своїми звичайними друзями, які можуть говорити. Говорять, скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. І мова жестів не виключення. За її допомогою можна відкрити для себе той світ, що є рідним для багатьох. Адже тільки в Україні близько 50 тисяч людей живуть із порушеннями слуху та мови. П'ятого березня в Україні відзначили 206-ту річницю з дня народження Тараса Шевченка. На честь цієї дати біля пам'ятника поетові у Слов'янську зібралися представники громадських організацій, місцевої влади та правоохоронних органів. Слов'янцям є куди прийти у цей святковий день, день вшанування Тараса Григоровича Шевченка. У нас є пам'ятник Тарасу Шевченку із тих 12 пам'ятників, які взагалі є в Донецькій області. Якщо порівнювати з великим містом Краматорськом, то ми значно раніше в Слов'янську поставили пам'ятник Шевченка ще в 1955 році. Існує три варіанти пам'ятників. Оцей останній варіант пам'ятника, до якого ми щорічно підходимо. Людмила Величко щороку приходить до пам'ятника вшанувати Кобзаря. Жінка шкодує, що всупереч повсюдному впровадженню української мови на офіційному рівні, переважна більшість місцевих жителів продовжує розмовляти російською. Літературна мова створена так давно. Мова народна існує багато століть, а Донбас українською не розмовляє. Я розумію, як важко подолати цей бар'єр. Але долати його треба. Не хочеться, щоб ми залишились населенням. Хочеться, щоб ми залишились нацією.
До свята долучилися військові, які виконують бойові завдання в районі проведення операції об'єднаних сил, а також молодь. 10 чоловік приїхало вшанувати пам'ять великого Кобзаря, покласти квіти до його пам'ятного знаку. Що стосується ознайомлення або культурно-просвітницьких заходів, у нас на місцях несення служби мають місце невеличкі збірники літератури, в тому числі і там є книжки і поезії, і вірші великого Кобзаря. Сьогодні ми зібрались на пам'ятники Тараса Шевченка, щоб відпразднувати його день народження. Ми проходили в школі його стихи, вся Україна розмовляє на його язикі, на українському. На заході згадували поезію Шевченка, яка навіть через два століття залишається актуальною, як ніколи. О, святая, святая батьківщина моя, як поможу тобі повітчині, і ти закована, і я. Скажу тиранам Божу волю, не зрозуміють і не приймуть, і на твоїм широким полі камінням вісника поб'ють. Ще на нашій Україні доленька поспіє, а за взяття праця щира ще свого докаже. Ще на нашій Україні пізь гучна розгляже. Також для присутніх у виконанні учасниць проєкту «Тримай ритм серця своєї країни» пролунав гімн УПА. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. За традицією, наприкінці заходу до пам'ятника Шевченка присутні поклали квіти. Слово «Кобзаря» у люди у середмісті Франківська влаштували традиційні шевченківські читання. Просто неба, аби твори пророка почуло якомога більше містян. По-новому зрозуміти Шевченка, почитати його, тримати високу ноту духу. Бо читати Шевченка в такий тривожний час – це не менш важливо, ніж тренувати м'язи чи чистити зброю. Розпочинає дійство міський голова, а далі до мікрофона виходять відомі франківці. Читають улюблені твори як із Кобзаря, так і на пам'ять. За байраком – байрак, за байраком – байрак, а там степ і могила. Із могили козак стає сивий, похилий. Цей завжди актуальний твір, пояснює Степан Процюк, обрав не випадково. Мовляв, у ньому якнайкраще відчувається міць українського народу. Ця могила, з якої піднімається козак, це нагадування ворогам непередбаченість України, української історії, яку даремно сприймати. І українців, як називали їх росіяни, плем'я поющі і танцюючі. От. У вірші «За байраком байрак» показано іншу грізну Україну, Україну, яка є сильною внутрішньо, яка має величезний духовний потенціал і волю до розбудови своєї держави. За лічені хвилини біля мікрофонів на Вічовому майдані збираються десятки людей. Читати Шевченка приходять із дітьми. Я вважаю особисто, що нам потрібно з маличку виховувати в нас таке національно-патріотичне ставлення указ, до наших героїв, до нашої культури, до нашої поезії. Читають тут не лише класику, але й маловідомі твори. Поряд із традиційним кобзарем у руках пані Марії – унікальна книжечка. Остання прижиттєва для Шевченка – буквар південноруський. Коли Шевченко повертався з Нижнього Новгорода, він побачив розкішне видання читанку Куліша. І він вирішив, що така книжка недоступна народу. Треба написати щось і злагодити таке, яке буде дешевше в ціні. Починається він з псалмів Шевченкових, пересипаний молитвами, фольклором. Отже, лектура, Шевченко вважав, що це лектура, яка буде доступна його народу. До слова, шевченківські читання у середмісті проводять уже 9-й рік поспіль. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402. Іноді люди відчувають, вони створені одне для одного. Часто дійсно таке відбувається, що говорять, от я встретив свою половинку, я встретила, да, там, свого избранника. Дійсно, навіть на примірі своїх родителей, чиї гороскопи я составляв, я побачив, що от вони зв'язані як нерозривне ціле. Є определенные показатели, да, действительно, вот два светила встретились, солнце и луна. И такое происходит, когда люди вот чувствуют с первой встречи, что вот все, они уже не могут друг без друга. Кто-то только помахал, только улыбнулось, все,
Они вот прямо не могут объяснить, что происходит. У той же час, говорить астролог, повністю покладатися на відомості щодо сумісності тих або інших знаків зодіаку просто не варто. Что касается общепринятых представлений, там есть некая доля истины, но только это для того, кто является так называемым типичным представителем своего знака. А таковых в мире, ну, процентов 15, знаете. Потому что представляете себе так, вот в июне благоприятно жениться тельцам и козерогам. И 5 миллионов одних там, да, там миллион других выстроились в очередь, все в ЗАГС дружно идем, потому что нам так сказали гороскопы. Нет, конечно, все индивидуально, вы знаете. Якщо ж ви любите людину, то несумісність зодіаку не повинна бути перешкодою до спільного життя. Можна все преодолеть в тому случае, коли ми учимося слышать друг друга. І опять же, ми, коли встретились, ми повинні чітко проговорити, уже якщо готові к серйозному шагу, що вот ти знаєш, вот я хочу создати сім'ю для того-то, того-то, того-то. А аспекты разные в нашей жизни, вот этот аспект я вижу так, как ты видишь, этот аспект так, как ты видишь. То есть тогда они, знаете, как за стол переговоров сразу садятся и подписываются негласный документ, уже согласно которому небесная канцелярия их и пускает в дальнейшее плавание. Є люди, які кроку не зроблять без гороскопу, звіряючи усі свої дії із передбаченнями зірок. Проте це не зовсім вірно, говорить експерт. Я считаю, что в любом деле необходима золотая середина. Поэтому что-либо полностью отрицать или полностью лишь полагаться на чью-то информацию, это лишает здравого смысла нас, как бы, да, и нашего пути жизненного, где как бы мы прислушаемся к уму, голову, зову сердца, да, то есть к словам людей, которых мы доверяем. И тогда уже формируется целостная картина. И как бы тогда каждый сам себе уже становится то есть путеводной звездой, режиссером, который снимает фильм о своей жизни, действительно. Так склалися зірки. Цією фразою люди часто виправдовують негативні вчинки або невдачі словами. Тому звірятися із гороскопами не зайве, але за краще покладатися на свої почуття. Адже зірки можуть просто підказати, а рішення приймати повинна кожна людина самостійно.